Якість питної води для здоров'я людського організму має неабияке значення, а тому її очищенню варто приділяти належну увагу, переконаний народний депутат України Роман Заставний. У першу чергу подбати про здоров'я найвразливіших – дітей. Кращити якість води в навчальних закладах, а це для того, щоб їжу готували на очищенні воді, для того, щоб діти споживали належну кількість води, тому що недостатньо споживають води, і для того, щоб ця вода, ще окрім того, була якісною. Для того пропонується встановити станції, які би очищали воду, яка наявна в наших мережах. Для цього, продовжує він як народний депутат, домігся залучення близько 1 мільйона гривень з держбюджету. На ці кошти зможуть обладнати системи очищення води у школах Тернополя. Скільки точно на одну школу буде потрібно коштів, зараз важко сказати, оскільки технічні вимоги в кожній школі будуть по-різні. Але я думаю, що це як мінімум там 15 шкіл підпаде в першому етапі цього проєкту. Хто буде найактивніший, хто вважає, що найбільше цього потрібно, тобто хто буде разом з нами учасником цього процесу, ми розуміємо, що саме цих людей треба підтримувати. Запропонувати навчальні заклади можна на сторінці Романа Заставного у мережі Facebook. Інтернет-голосування триватиме до 28 лютого.